Конечно, шикарно, ну что? Ну, як з якоїсь сторони подивитися. Якщо в глобальному для Ютуба, то це нічого. Якщо для Луцька і саме для жанру спорт, то багато. І зважаючи на ті умови, в яких я працюю, що я типу знаю, що особо не розвиваю, тільки роблю відео там і закидаю. А туди ж треба гроші вкладати, там рекламу, там когось все. Я би вкладав, але грошей нема. Нема що вкладати. От, то я типу цього. Я, в принципі, вже можу сказати, що я здобувся. Звісно, левова частина з них з'явилася, коли я почав з танцем працювати. Там десь біля тисячі людей за два роки прийшло. Хоча за той час люди на 100 тисяч виходять. Але відповідно вкладають бішені бабки собі. А в мене нема ні бішених, ніяких. Щоб працювати більш глобально все. Бачу, глобально робити, то треба на то в рази більше часу тратити. А тратити час на річ, яка не приносить доходів, не є, трошки не є вигідним. Тому що треба і на роботу ходити. Вдома город писати. Хочу писати, що нас побачить вовремя підпадає. Я вже рахую, що результати досягнуті великі. Дуже чудово. Але зупинятися це не варто. Ні, в тому плані, що зупинятися в тому плані, що знаєте, ай, вже все, я, коротше, вже досяг вершин. Ні, це навіть не дно. Є до чого рухатись вперед, і є де розвиватися, є де працювати. Головне здоров'я, мир, а все інше буде. Є багато ідей крутих. Але ці їбані підараси їх запортили мені. Ну, я думав, буде мир, я їх реалізую. Буде цікаво. І там і підписники стояли. Ігор? Головний аспіратор з хорошим джином. Thank you.
Дякую.